Середньовічна атмосфера, автентичний інтер'єр, поштові будиночки, кімната каліграфії, вхід вільний. Так виглядає резиденція Святого Миколая на Руській брамі. Графік її роботи щодня з 11 до 22 години, до 20 січня, розповідає телефоном директор департаменту гуманітарної політики Кам'янець-Подільської міської ради Дмитро Назаренко. В середньовічному стилі Святий Миколай запрошує дітей для того, щоб вони в такій святковій, незвичній атмосфері загадали бажання і написали листівочку власноруч. Одночасно ми ще будемо мати дві цікавих локацій, саме резиденції Святого Миколая. Це вже традиційно по вулиці Соборній. В виставковій залі буде сидіти також Святий Миколай, який буде приймати дітей, і також там будуть облаштовані майстер-класи для дітей від наших освітніх установ. 19 числа ми також відкриваємо резиденцію Святого Миколая в районному центрі культури і мистецтв «Розмай». Ми знаходимось в резиденції Святого Миколая. Говорю пошепки для того, щоб тут нічого не змінилося до його приїзду. Ми готуємось до казкових героїв і, безумовно, до зустрічі з дітьми. Так розповідає про резиденцію Святого Миколая директорка обласного театру «Рялюк» Ірина Трунова. Додає, хмельничани звикли, що до Святого Миколая можна було пройти на майданчик біля кінотеатру імені Тараса Шевченка. Але цього разу локація інша. Резиденція Святого Миколая, на відміну від попередніх років, працюватиме в театрі «Рялюк». Ми дуже зраділи, що резиденція Святого Миколая, починаючи з цього року, буде в Хмельницькому академічному обласному театру «Ляльок». Напевно, це правильно, коли резиденція знаходиться в будівлі, а не просто на вулиці. Все-таки Святий Миколай краще знає, де йому облаштовувати гостини для дітей. За словами Ірини Трунової, запрацює резиденція Святого Миколая у Хмельницькому 16 грудня і включно до 9 січня. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.